Очень встречается команда Central Yard и команда Aurora Team. Каких составов сегодня прибыли оба коллектива? Central Yard выступает в оранжевой форме. Состав команды 7 номер Бенсона Богдан 90. Илья Щук и Дмитрий. 2 номер Кононенко Евгений. 29 Михайленко Александр. 8 номер Николай Муньо. 3 Хоменко Евгений. 9 Писарь Иван Перн. Четверка, тим часом як у Аврори лише двоє людей запасних. Але зараз було небезпечно. І що? Удар від воріт для Central Yard. Central Yard намагається розігнати атаку. Відбирає м'яч, пробиває і перший забитий гол. У цьому поєдинку на полі з'являється і Сісар Шукаєв, кому буде дати передачу. Сісар підняв вище і вилітає Дмитро Фарад з воріт. Виноситься м'яч. 1-3. Фінти. 10-й номер пробиває. Степаненко. На полі Щука не пройшла передача. Фарадж вилітає вперед. Фарадж якби далеко не відпустив м'яч. Без фола. Цісар, я думаю, буде бити. Пробив. Цісар шукає, кому віддати. Цісар пройшов лоха. Цісар зіштовхнувся з полі Щуком. Але корпус у Цісара потужний. Я думаю, його перегрівати в цьому плані буде важко. І Цісар забив. Забив другий. Не встиг зреагувати Фарадж на цей м'яч. Виходить вперед. Центр на Влоха. Влох приймає цю передачу, але не зміг і на полі Щука віддати. Організовується контратака від Завлярду. Ілля Щук пробиває. Рятує Фарадж. Рибаченко є, я думаю, одним із ключових гравців в плані. Зараз Поліщук пробиває і забиває. Забиває Ігор Поліщук і повертає інтригу в цей поєдинок. 2-1, це рахунок. Рибаченко. Так от, я думаю, дуже багато надій можна власні покладати Аврорі на Рибаченка. Терек швидше на Поліщука, Поліщук під удар, підлаштовується, пробувати. 2-1, інтрига тим часом повертається в матч, місць кавча можуть вилетіти. Аврора в контратаку, бо я думаю зараз... Центр Ярд переходить ініціативу, плані контролю володіння м'ячом. Зараз Цісар намагався пробити, пробиває Терек, відпали удар Степаненко. Цікаво, чи зможуть Фарадж, ну Фарадж вилітає на Поліщука. Поліщук на Сімонова, пройшла передача Рибаченко, 3-2, зараз виходять і пробивають, і гол! Гол забиває Владислав Рибаченко. Партнери по команді. М'яч вийшов за межі футбольного поля. Цісар, Фарадж і Цісар не зміг забити. Вертаємо 2-2. І це цікаво, пані та панове. Муно пробиває Фарадж. Втратив м'яч Цісар бере ліворуч. Відділові. Не слышно, невдачно. Цісар 1-2 виходить Аврора Тім, як цю передачу я Рибаченко заблокував. Рибаченко вперед на Поліщука, Поліщук двоє стерих. Але поки що грає спокійно, без нервів, без психів. Але подивимося, що це буде так само в кінці. Цісар перехопив передачу, занадто слабка, вштовхається проти нього Сімено, проти Цісар на костях, на Євтишу, на Фарадж. Небезпечно, можна забувати. Рибаченко, ширше на Степаненко. Степаненко в центр, Рибаченко! Просто голкіп. Поруч. Поліщук вирішує віддати в центр.
Семенов. Семенов, центр на поле щука, поле щука, пяткой на Семенова. Семенов, треба пробувати, уже пробувати. Для мяча. И Семенов за штовкав. За штовкав, так Семенов мяч. Резва стоя на хуже. Передача Терех Анастасії, передача була гостра, відверто кажучи, не чекує від неї на місцевому матчі такої передачі. І зараз спроба, ну, заштовхує, не заштовхався. Спомнився. Пересонов. Пісар зустрічає Поліщук, походить передачу на Яцишина. Кидається Степаненко, не вдалося забити Цісар. Тісар в центрі, 40 секунд залишається. Муной забиває! Ось зараз помилка була, Бессона виривається вперед, Фарадж. Ільящук. По пальцям, время. І повзворота. І я думаю, можна завершувати цей поєдинок. Завершується у нас зустріч між командами Central Yard та Aurora Team з рахунком 3-3. Пані та панове, з нами Іван Цісар, капітан команди Central Yard. Іван, як гру вашої команди сьогодні оцінити? Ну, я считаю, что мы могли выигрывать игру. Много не забито, но соперник тоже хорош, поэтому счет по игре. Так, я... А що таке от сталося в першому таймі? У мене таке враження, що ви от не продемонстрували всю гру, яку могли продемонструвати. Якісь такі начебто не зібрані, не знаю, чи з літа ще не відійшли, що таке? Очень фізично уставші. Всі, у всіх якісь корпоративні мероприятия, начало сентября, роботи і так далі. Ну, фізично не підготовлені к ігре вообще приїхали. Поэтому тяжело було грати. Но в цілому, як для старту сезону, я считаю, неплохо сыграли. Должны были играть лучше, могли лучше, но при отсутствии тренировок последние пару месяцев сыграли, как сыграли. Еще планируете кимось підсилюватися? Чи буде цей костяк стабільно награвати? Нет, у нас один из сильных игроков просто в лазарете, он травмирован. Один улетел на ПМЖ в Барселону, поэтому неким больше усиливаться. Ну, можливо, він там в Іспанії підсилиться, ще вам когось привезе. Да, я с ним там играл, он там хорошо усиливает местную команду, поэтому привет ему передаю. Я зрозумів. Ну, в любому випадку вітаю вас з вольовою нічією. Камбек справді був потужний на останніх секундах буквально. Наступного разу покращите свою гру, приходьте ще. Пані та панове, з нами Дмитро Влох, капітан команди Aurora Team. Дмитро, скажіть, будь ласка, чого не вистачило на останніх секундах? Чого не вистачило? Концентрація не вистачила. Ну, останнього ігрока, який стоїть на дальній штанці, треба близько. Будемо розбирати ці моменти і в майбутньому це ще буде перемога. Скажіть, будь ласка, от що у вас зі зборами? У вас постійно такі збори, у вас двоє людей. Чи це для вас вже стає нормою, я не знаю, як, що з цим вибрати? Виглядає що? Ну, краще мати стабільну якусь заміну і просто не міняти велику кількість, не мати велику кількість замін, але мати стабільні заміни, які ти знаєш, на що вони спроможні і кого вони можуть замінити. Тому така певна є стратегія і, думаю, ну, нам це підходить. Фізичних кондицій вистачає пробігувати? Так от Рибальченко майже не сідав. Ну, сідав, звісно, але дуже мало. Ну, Рибальченко, скажімо так, він у нас такий активний дуже. Тому ми йому не заважаємо. Він сідає, коли він сам відчуває, що він змучився. Ну, і по кондиції ми стараємося по 5-3 хвилини мінятися. А Влад хоче поміняє, хоче не поміняє. Таке. Ну, я думаю, що вартувало трошки йому, скажімо так, більш сконцентрованіше останні хвилини зіграти, я думаю, що могли перемогти. Можливо, це із-за того, що замінили. Я зрозумів. Ну, в будь-якому випадку, вітаю вас з результатом. Відверто кажучи, я був здивований вашу граю позитивному, звісно, ключі. Покращуйте результати, можливо, награвайте якісь такі, накривайте дальні штанги, все у вас буде добре. Дякую.